Я гроші наперед не відправляю, пишуть клієнти. А я не відправляю квіти просто так, бо зна кому, бо зна чого, і непонятно, що за що, про що. Дивіться, любі всі зрителі, хто дивиться, на кого попаде відео. Дивіться сторінки продавців. Ну і покупці, звісно, я думаю, нема коли їм роздивлятися на сторінки покупців. Тому покупець, ви ж вкладаєте свої кошти, правильно? Ви хочете купити ту рослину чи іншу. Якщо людина публічна, вона виставляє всю свою діяльність, а всі продавці, які активно продають, то вони всі виставляють свою діяльність, всі показують свої рослинки. Тому майте повагу, майте довіру. Не довіряєте? Ідіть на базар, купляйте на базарі те, що ви побачите, пощупаєте, і все у вас буде прекрасно. Дякую вам усім моїм покупцям за довіру, за те, що ви завжди у мене купляєте. Тому що я зробила аналіз, у мене, ну, якщо, наприклад, по процентах, то процентів 80 у мене постійні клієнти. Постійні клієнти. Інколи появляються нові клієнти, за що я теж дякую вам всім, і новим, і постійним. Мені дуже приємно, тому що люди довіряють, знають мій товар і купляють просто мій асортимент. Асортимент я розширюю. А також у мене є червона ікра, чорної щуки, ви ж знаєте вже. І різноманітні квіти і на опт, і поштучно. Всім дякую за увагу. Ви у мене найкращі. Пишіть коментарі, підписуйтеся, слідкуйте за моєю діяльністю. Я буду відповідати вам у відео на ваші коментарі.